Ось-ось до цієї зали зайдуть не зовсім звичайні глядачі, а на сцені виступатимуть не зовсім звичайні артисти. Що ж у них такого особливого? Їх об'єднує спільне бажання – не просто насолодитися приємною музикою, а й посприяти одужанню одного маленького хлопчика від раку. Для багатьох з артистів благодійний концерт – звична річ, без якої вони не уявляють своєї діяльності. Музиканти муніципального оркестру, наприклад, часто виступають для атовців. Ми навіть нашим оркестром муніципальним Полтава ми влаштовували свій концерт на підтримку солдат. Тут ми даруємо людині шанс на життя, шанс на виживання. А звичайний концерт це якось приносить людям радість. Ну це теж приносить людям радість, але состояння душі не те. Переможець шоу «Україна має талант» Олена Ковтун за колісами очікує, поки візажист зробить останній штрих. Перед виходом на сцену хвилюється ніби вперше. Для неї благодійний виступ не менш відповідальний, ніж на сцені відомої передачі. На благодійних концертах, знаєте, в принципі, дуже-дуже позитивна енергетика, дуже, знаєте, так відпочиваєш душею навіть. І якщо можеш хоч трошки чимось комусь допомогти, це мене дуже тішить завжди. Олена Білоконь також не змогла пройти повз чиєсь горе. Впевнена, талант необхідно використовувати на допомогу людям. Співачка не перестає тішитись єдності і чуйності полтавців. Мало того, що ми якби можете молимося і спасаємо життя тими коштами, які ми збираємо разом. Ми також збагачуємо духовно тих людей, які приходять на цей захід, які безпосередньо вносять відповідний внесок на те, щоб дитині допомогти з хворобою. Організацію концерту взяла у свої руки тендітна жінка. Ніна Крутогус – подруга сім'ї Штриколів. Почувши страшну новину, не гаючи часу взялася допомагати. Чесно кажучи, я думала недовго над цим питанням. Я відразу наважилася і почала діяти. Спасибі, мене всі підтримували, спасибі велике всім артистам, спасибі велике всім людям з добрим серцем, відкритою душою. Багато добрих побажань на підтримку сім'ї хлопчика лунало зі сцени. Глядачі теж зробили чимало. Майже всі у скриньку для пожертв опускали більшу суму, ніж мінімальний внесок. Я хочу побажати Юрію, щоб він держав за життям, щоб все негативне, яке в нього є, хай він скидає, а береться за все позитивне і йде вперед. Юра, це не останній шаг, там хімія, лучі і все таке. Я це вже пройшла, Юра, і я знаю, що Бог завжди над усім. Щоб вижити, Юра, треба хвататися, треба крепко держатися, треба вірити в те, що дійсно ти оживеш, ти наберешся сили і ти будеш йти вперед. Юра Штриколь із дитинства майже нічого не чує. Та завжди хлопець був веселим і навіть навчився грати на фортепіано. 2 місяці тому лікарі приголомшили сім'ю страшним діагнозом – гострий лимфобластний лейкоз. Перший гострий період. Тож допомагати треба якомога швидше.